Шановна громада, сьогодні 23 березня. Доба пройшла відносно спокійно. Чергували по місту патрулі в складі поліції, добровольчих формувань, територіальної оборони. На блокпостах відбувалася перевірка транспортних засобів, які заїжджали і виїжджали з міста Лубен. Хочу сказати, що комунальні підприємства працюють у штатному режимі. На сьогодні ми займаємося прибиранням міста. Ми намагаємося підтримати інфраструктуру, тобто мережі в належному стані, ну ви це і відчуваєте. Практично немає довгих затримок щодо відключень будь-якого із енергоносіїв. Але так як і щодня, прошу вас по мірі можливості сплачувати комунальні послуги. Я зараз говорю з вами із одного із сховищ нашого міста. Хочу наголосити про те, що їх у нас по місту в різних регіонах 48, і до того ще близько 100 простих, тобто це той підвал, те сховище, яке знаходиться у вашому будинку, у підвалі або десь поряд. Якщо говорити, як ми використовуємо ці сховища, незадовільно. Ми вже забули, що таке повітряна тривога і що треба робити. Отаке сховище, де я знаходжуся, яке розраховане до 200-250 чоловік, під час повітряної тривоги приходить всього лише 15. На сигнали повітряної тривоги не реагуємо. Чути по всьому місту і гудки, і передається воно через мережі по телефонах, але ми надзвичайно безпечні. Тому я прошу вас, в зв'язку з тим, що загроза не відпала, що загроза є постійною, обов'язково використовувати сховище, і використовувати не тільки сховище, а виконувати вимоги, які стосуються, коли звучить якраз повітряна тривога. Це перше. Друге, і ще раз, давайте звернемося до того, що ми зробили в підвалах, у сховищах, яким чином ми їх підлаштували, тому що у нас найдовше це було до 2-3 години, а якщо необхідно буде протягом доби знаходитися в сховищах, то воно повинно бути належним чином облаштоване. Що хочу сказати ще щодо перебування на вулиці наших громадян і переселенців. Обов'язково повинен бути документ. Документом є паспорт. Для військовозобов'язаних, якщо їх будуть перестрівати патрулі або перевіряти для з'ясування особи, повинен бути і військовий квиток. Для цього, якщо у вас ви змінили місце проживання тимчасово, в будь-якому разі ви повинні ще раз зареєструватися і повідомити про це центр комплектації. Ви знаєте, про це вже неодноразово наголошували. В агропромисловому комплексі у нас роботи продовжуються. Зараз йде закриття вологи. І я хочу повідомити і керівників, і приватних підприємців, фермерів, що є вже алгоритм і можливості придбання пального. За підтримки держави, департамент сільського господарства обласної цивільної адміністрації військової дав нам уже пропозиції, де відкиля, з ким працювати, яким чином може бути завезено пальне, як оплатити і в яких об'ємах. Тому дуже прошу звертатися до нашого сільськогосподарського відділу міської ради. Все інше тримаємо на контролі спільно із волонтерами і з добровольцями намагаються забезпечити і тих, хто цього потребує найбільше, і безумовно там, де є найбільш складніше, тобто ті міста, ті області, які на сьогоднішній день потерпають і від нестачі продовольства і ліків. Ну і одна із наших лубінчанок звернулася про те, що треба допомогти із військовим спорядженням для свого брата. Я думаю, що ми сьогодні це питання вирішимо. Бажаю всім здоров'я, миру. Слава Україні!